США виділив Україні 54 мільйони доларів технічної допомоги. Міжурядову угоду підписали перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів і директор місії Агентства США з міжнародного розвитку Сьюзен Фріц. Гроші підуть на підтримку енергетики, дотримання верховенства права та розвиток демократії. Національний банк України пропонує автоматично списувати комунальні платежі з карток українців, запровадивши єдину електронну квитанцію. Серед переваг клієнт може не залежати від черги у відділенні банку. Ця послуга успішно працює в США та країнах Євросоюзу. Зокрема, в Нідерландах та Великій Британії близько половини усіх комунальних платежів здійснюється саме таким чином. Спочатку рахунок виставляється комунальним підприємством клієнту. Далі банк бачить цей рахунок і списує суму, а далі кошти зараховуються постачальнику. В Україні ж ця система навпаки може ускладнити життя людям, які погодяться нею користуватися, кажуть юристи. Так, комунальники мають звичку помилятися і виставляти великі та необґрунтовані рахунки. Щоб повернути кошти, доведеться витратити роки, кажуть юристи. Європейці не їстимуть українських яєць. Для українських експортерів птиці та продуктів птахівництва вже закрилися частково чи повністю ринки Євросоюзу та ще 8 країн – Гонконгу, Іраку, Йорданії, Китаю, Арабських Еміратів та інших. Причина – виявлення в Україні високопатогенного грипу птиці. Про це повідомляє Державна служба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Продукція, яку хотіли постачати за кордон, автоматично залишиться на внутрішньому ринку. Тож експерти прогнозують поступове здешевшення курятини та яєць. 9 із 15 мільйонів українських родин отримують субсидії, проте левова частка тих же субсидіантів липова. Люди спеціально ховають свої статки, аби менше платити державі. Тому, щоб вивести їх на чисту воду, буде створено цілий інститут соціальних працівників. Вони матимуть право прийти до вас додому без попередження і перевірити, чи справді ви бідні, або ж навпаки ви маєте приховану нерухомість, авто і навіть банківські рахунки. Все це може стати приводом позбавити вас субсидії, причому перша хвиля ревізії вже розпочалася. Цього року субсидії позбавили 7 тисяч родин, чим зекономили державі 15 мільйонів гривень. Ще 185 тисяч отримувачів перевіряють зараз.